І на завершення випуску з 5 січня Національним банком України введено в обіг дві нові пам'ятні монети, присвячені 100-річчю першого хорового виконання Щедрика Миколи Леонтовича. Щедрик – одна з найпопулярніших обробок українського композитора-новатора Миколи Леонтовича, відома не лише в Україні, а й в усьому світі під назвою «Колядка дзвонів». До цієї дати Нацбанк презентував нові монети номіналом 5 і 20 гривень із серії «Українська спадщина». 5-гривневу монету виготовлено накладом 50 тисяч, а 20-гривневу срібну монету – 3 тисячі штук. Це перші пам'ятні монети, введені в обіг у 2016 році. Тетяна Гумен на телевізійні новини Миколаївщини. We'll be right back.